Один з дієвих інструментів боротьби з корупцією та розвитку демократії в Україні – створення суспільного телебачення. Про це в ексклюзивному інтерв'ю Першому національному розказав один з провідних фахівців соціального маркетингу. Серед прикладів для України – досвід британського суспільного мовника BBC або катарського громадського телебачення «Аль-Джазіра». Головна ознака суспільного мовлення – його незалежність. Воно не повинно перебувати під впливом влади, чиїхось приватних чи корпоративних інтересів. Фінансування, я гадаю, має бути також незалежним і напряму не відходити від влади. Наприклад, BBC у Великій Британії громадяни щороку платять податок на суспільне телебачення. І це дає йому значну незалежність. Насправді, одна з фундаментальних засад демократичної держави – мати незалежне суспільне телебачення. Це цілком можливо зробити, і я дуже раджу не зволікати. Країни оцінюють за тими медіа, які вони мають. Тож, якщо ви хочете послати світу потужне повідомлення про Україну, то важливо, щоб у вас було сильне незалежне суспільне мовлення. Це покаже всій міжнародній громадськості, що Україна розвивається, що вона чесна і справді демократична. Якщо ж у вас суспільне мовлення так і не з'явиться, це буде дуже поганим сигналом в очах решти світу. Громадське телебачення є не тільки в розвинених і багатих країнах. Аль-Джазіра, як на мене, чудовий приклад. Це суспільний мовник, котрий має сильний незалежний редакторський контроль над континентом. Є багато інших прикладів по всьому світу. Головне, щоб закон чітко визначив принципи роботи такого мовника, щоб було власне правління і незалежне фінансування. Якщо хтось із менеджерів суспільного телебачення буде корумпований або робитиме інші незаконні речі, тоді його треба одразу виганяти. Хапки на руку чиновники завжди будуть. Наше завдання – з ними боротися. Один з головних обов'язків суспільного мовлення – повідомляти про корупцію чи незаконні дії політиків і корпорацій. Це дуже серйозна тема для кожної держави і обов'язок саме суспільних медіа привернути до цього увагу всієї країни. Звичайно, треба перевіряти усі обвинувачення, провадити власні розслідування, щоб не вийшло так, що медіа поширюють наклепи і є тільки інструментом у війнах між політиками. Але все-таки чи не головна місія суспільного мовлення – звітувати про корупцію та незаконні дії. Це одна з головних опор демократії, коли ми маємо закон, вільне мовлення і намагаємося побороти корупцію у владі. Це речі, котрі ми мусимо робити.